Хоча кількаметрових черг у магазинах та на ринках немає, покупців тут все одно забагато. Продовж останнього тижня, кажуть продавці, значно зріс попит на сіль, борошно та іншу сипучку. На всі продукти питання попит. Все в необмеженій кількості. Макарони, борошно, сахар. На все збільшився попит. І попит збільшився, і ціна збільшилася. А хтось не має, пів кілограма бере, як брав. Хтось бере 5 кілограм, хтось мішок. Покупці на ринках занепокоєні зростанням цін. Кажуть, гречка подорожчала приблизно на третину і коштує сьогодні 28 гривень за кілограм. Дивлюся на ціни, що ж купляти, думаю, що маю робити, як далі жити маємо. Я збираюся купляти бо кілограм того, не так набираю, бо люди просто дуріють, бачать, що долар піднімається. Бо якщо б зараз людей би ніхто би не брав, такого б ажіотажу не було, і так би не піднімалися без ціни. Ціни піднімають для того, щоб гроші видерти з людей. Я завжди брав по кілограму, коли мені підходило, і буду брати. Ажіотаж спостерігається і в супермаркетах. Там ціни теж зростають, але не так швидко, як на ринках. Водночас борошна чи олії часто просто немає. І все-таки про дефіцит харчів не йдеться, заспокоюють в управлінні торгівлі Хмельницької міської ради. Товар буде. Просто на сьогодні замовляли цей товар стільки, скільки раніше продавалося. На тепер мережеві магазини зробили обмеження, тобто в одні руки будуть давати певну кількість товару. Товар буде, товар просто довезуть на склади і кожен день буде поступати ця вся група товарів. Що стосується зростання цін, то у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації запевняють, регулювати вартість тієї ж гречки, борошна та відповідно хліба можна. За участі міністра аграрної політики Павленка була проведена селекторна нарада, було задане питання міністру про те, коли відновить роботу і буде давати борошно для випікання хлібів масового вжитку аграрний фонд. Сказав, що на слідуючий вівторок він цю відповідь дасть. Це борошно як стабілізатор для ціни, зменшення ціни. Ми прийняли рішення, щоб задекларувати ціну на крупи і на гречані, і другі. І не тільки на крупи, а на цукор в тому числі. Якщо ми цю ціну задекларуємо, тоді ми зможемо встановити торгову надбавку не більше 10%. Експерти вважають, швидке подорожчання харчів пов'язане з підвищенням курсу долара. Все це пов'язано із тією ситуацією, яка складається в нашій державі протягом останнього року. І, звичайно, з тими змінами, які стали буквально протягом останнього місяця. Тому що, ну ви знаєте, останнім часом, в принципі, держава не завжди відгукувалася на ті виклики, які ставило суспільство, яке ставила економіка. Неможливо утримувати певний час курс долара, якщо ми 100 мільйонів у день тратимо тільки на оборону. Якщо не буде кардинальних змін в економіці і не буде миру на нашій землі, тому, звичайно, перспектива дуже в нас негарні. Допомогти стабілізувати ситуацію, за словами експерта, могла б і суттєва фінансова допомога країн Заходу. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.